Гуртуйся, гартуйся, готуйся. Під таким гаслом удруге освітній молодіжний фест «База» зустрічає понад 300 учасників з різних куточків України в Ужгороді. На стадіоні «Авангард» розгорнули локацію та наметове містечко. Я вперше на базі, так. Море емоцій, тому що тут дуже багато моїх друзів, я приїхала разом з ними. Очікую дуже багато цікавого, тому що тут дуже насичена програма, і в нас ми всі робиті по командах. Тобто, умовно, за ці 3 дні ми з цією командою дуже сильно здружимось. Надіюсь, конфліктів не буде. Я би хотіла дуже багато друзів. Так, знайти їх собі. Перше – це знайомство, тому що мені подобається, що якби зібрались з усієї країни такі ініціативні, проактивні люди. Багато всяких вражень точно буде, багато емоцій і, сподіваюся, багато нових знань. Буде цікаво, що будуть люди, ну, вони, типу, є, цікаві познайомитись, поспілкуватись, знаю, щось нове. Отримати нові знайомства, в принципі. Тут багато людей крутих з усієї України. Це дізнатись щось нове, тож і повеселитись. Для учасників фесту все безкоштовно – проживання, харчування, дозвілля, крім дороги. Триденна програма фесту насичена та цікава, орієнтування на підлітків та молодь. Є лекції та воркшопи на теми командотворення, емоційного інтелекту, державотворення. Загалом це освітній фестиваль, який спрямований на те, щоб більше розказати молоді про актуальні теми. Серед наших партнерів є багато громадських організацій, які ми запрошуємо, наприклад, які мають спікерів, вони проводять панельні дискусії та різні лекції на своїх точках, які також представлені на фестивалі. Ініціювала освітній фест минулоріч громадська організація «Українська академія лідерства». Захід молоді сподобався і традиційно вирішили продовжити. Локація незмінна – обласний центр Закарпаття. Він об'єднує з собою активну молодь віком від 15 до 20 років, які приїжджають сюди з різних куточків України, щоб познайомитись між собою, відчути дух таборування на 3 дні, послухати панельні дискусії, лекції від партнерів, громадських організацій та загалом повзаємодіяти разом на різних квестах. Триватиме фест з 4 по 6 липня. За цей час учасники прокачають емоційні, фізичні та інтелектуальні навички, розширять коло друзів та наберуться позитивних вражень.